Khi tôi chết, xin hãy chôn tôi trên đất Ukraine yêu thương. Xin hãy đào mộ giữa thảo nguyên mênh mông để tôi được nằm giữa đồi mộ cổ. Так звучить в'єтнамською Шевченків заповіт. Задум перекласти Кобзаря цією мовою народився в Тернополі, що називається Закавою, і досить швидко обріс офіційними листами між Національною спілкою письменників України і Асоціацією письменників В'єтнаму, а далі і на рівні найвищої влади двох країн. Ми йдемо до 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка, і це одна із тих міжнародних ластів, яка повернулася до України конкретною книжкою. Я не перебільшую, коли скажу, що якщо б не було професора Тран Ван Вана в Тернополі, то Тараса Григоровича Шевченка в в'єтнамському варіанті просто не було. Ця книга, каже професор Тран Ван Ван, зібрана за 3 місяці з уже готових перекладів в'єтнамською окремих віршів Шевченка. А повніше видання Кобзаря у В'єтнамі попереду. За ці 3 місяці ми дуже активно зібрали матеріали, які вже були. Хто-то вже раніше переводив 2-3 стихи Тараса Шевченка на в'єтнамський язик. Хто-то вже 10 стихи, хто-то вже 2-3 і так далі. Ми зібрали їх і практично через 3 місяці ми публікували цю першу книжку, Зараз там продовжує займатися, ми хочемо повну, якщо не повну, то почти повну зібрання стихотворення Тараса Шевченка. Відповідно до домовленостей між Україною і В'єтнамом, Шевченка видають в'єтнамською, а поета Хо Ши Міна – українською. У столицях двох країн ставлять пам'ятники цим двом визначним діячам. Також передбачений обмін делегаціями. Професор Тран Ван Ван вже сьогодні запрошував до В'єтнаму тернопільські танцювальні колективи.